Всім привіт! Це проект «Без цензури» для порталу «Цензор.нет» та я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватись на кращий проект української аналітики в українському ютубі. Хто насправді керує країною, коли вище керівництво усе хворе і що з того вийде? Поїхали! Як ви знаєте, президент Зеленський та його вірний Санчо Панса Андрій Єрмак підхопили ковід. І хоча на початку пандемії гарант номер 6 просто божився, що ноги його не буде в люксових палатах, хворіти президент та його офіс-менеджер Єрмак вирішили у елітних палатах Феофанії. Хоча, за словами тої, що лишилася за старшу, а саме Юлії Мендель, у них просто температурка. Більше того, Юлія Мендель сама підкидає дрів у багаття, розповідаючи про те, як вона здає тести. Причому не уточнюючи, що саме за тести. Бо ж вони можуть бути не тільки на ковід, а й з двома полосочками. Дівчинку, в цьому випадку буду захищати. Президент у лікарні усього 2 доби, а держава втрачає рештки здорового глузду і здорових кадрів, які працюють взагалі ще в органах державної влади імені Зеленського. Уманський написав заяву за власним бажанням і звільнився із посади радника, очільника Офісу президента України. Це, до речі, мінус, бо це була чи не єдина людина, яка в шапіто 95-го кварталу уміла зрахувати бюджети. А ось паралельно хабарник-початківець Олександр Юрченко інспектує Голосіївський відділ поліції. Той самий відділок поліції, який 11 років тому затримував його за крадіжку кількох пляшок пива. А у той же час на шпальтах видання «Українська правда» виходить інтерв'ю такого собі Михайла Подоляка, людини, яка називає себе радником з комунікацій Андрія Єрмака. Підписаний він був у цьому інтерв'ю як політтехнолог Банкової. Насправді ця людина відома тільки тим, що стрибала по пеньках із Віктором Януковичем, а також робила оцю легендарну провальну кампанію Сергія Думчева із носорогом. І саме в цьому інтерв'ю Михайло Подоляк, який взагалі невідомо ким був призначений в Офіс президента України, не має повноважень, не має статусу державного службовця, на повному серйозі розповідає про те, як українські міністри, по суті, перетворилися в клерків Офісу президента України. Так, авантюрист Подоляк розповів про те, як він натягує сову на глобус і у розпал бюджетного процесу може викликати на килим міністра фінансів Сергія Марченка, щоб кілька годин змушувати його вчити тупі відмазки імені Андрія Єрмака. І таке читати справді страшно. В країні, де триває 7-й рік війна, не можуть впоратись із коронавірусною пандемією і якраз триває в розпалі бюджетний процес. Так от, Сергій Марченко не займається цими питаннями, а слухає Михайла Подоляка і абсолютно не цікавиться, як перекривати оцю дірку в бюджеті уже в 300 мільярдів гривень. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, навірно, знаю, за що, але я не можу вам сказати. До речі, я процитую цю відповідь Михайла Подоляка, щоб ви зрозуміли глибину писця в Офісі президента України. Наприклад, условно говоря, міністр фінансів Сергій Марченко приходить, ми з ним обсуждаємо вопроси. Например, сейчас острая тема бюджет, и я хочу понимать философию бюджета, хочу понимать философию, которую мы закладываем. Президент закладывает бюджет, он считает, что это должен быть бюджет развития. То есть мы не должны проедать все деньги, это президент прямо говорит. Это президент вам дал такие полномочия со всеми говорить? Я не вижу в этом полномочий. Что именно здесь полномочия? А тепер головне питання, а що ж там президент України Володимир Зеленський? І чи відреагував він на заяви у таких незрозумілих клерків із Офісу президента України? Які, по суті, перебирають на себе повноваження і президента, і глави уряду, і парламенту України? А президент у цей час у Феофанії повернувся до свого улюбленого заняття, а саме до формату відосиків. Тих самих відосиків, від яких, за словами того ж таки авантюриста Михайла Подоляка, в інтерв'ю «Українській правді» ми мали офігіти, от настільки там обіцяний був жорсткий формат відеоблогінгу.
І, чесно кажучи, я подивилася перший влог і просто офігіла. Опонентів, які радіють моїй хворобі, близько до серця не приймаю. Чи не єдиний, знаєте, плюс вірусу – не відчувати запахів. А тому не звертаю уваги на продукцію життєдіяльності деяких телеканалів та деяких експертів. Тобто офігіла уже на другій хвилині. Тому що рівно хвилини 20 мені стало зрозуміло, що від таких політтехнологів, як Михайло Подоляк і Юлія Мендель, треба тікати просто як від чуми. Тому що з такими спеціалістами будь-який український політик, а особливо президент, виглядає як незнайка на Луні. Принагідно хочу запропонувати президенту, який переглядає, очевидно, телеканали своїх опонентів, оцей відосик, оцю нову тему для свого нового формату. Джо Байден переміг. Демократи повернулися. І соросята вже готують попкорн та шибениці. Попкорн для себе, а шибениці для українців. 13 листопада, п'ятниця. Марафон «Порятунок» на телеканалі ЗІ. Реванш «Соросятні». П'ятниця, 13. Соросятня руйнує наше майбутнє. Ух! Ну що, це вже завтра, а прямо зараз Ніна Крохмалюк теж. Ух! Заодно можна і Баканову зателефонувати з приводу продуктів життєдіяльності Віктора Медведчук. Я позвоню Баканову по поводу цього черта. А тепер копнемо ще глибше, настільки криза державного управління сягнула дна. Тому що будь-який бардак у центрі перетворюється у справжнє випробування на міцність у регіонах. Особливо в чутливих прикордонних регіонах, де відчуваються сильні впливи Російської Федерації. Так, Зеленський і його команда призначають на Сумську обласну державну адміністрацію такого собі Василя Хому. Свого часу цей Василь Хома був заступником Михайла Добкіна у Харківській ОДА. Ще паралельно він був і заступником голови партії регіонів у цій же області. Саме цей чоловік організовував у 2014 році у Харкові побиття українських активістів руками оплотівців і рускомірців. А у той же час на посаду аналогічного очільника Одещини викопують такого собі Сергія Гриневецького. Ця людина була в активній великій політиці ще тоді, коли я ходила до 9 класу. Сергій Гриневецький – знаменитий такий щирий комуняка і один із організаторів сепаратистського з'їзду у Сєвєродонецьку 2004 року. Свого часу він активно голосував за диктаторські закони 16 січня, а ще був щирим прихильником Віктора Федоровича Януковича. Нині так званий Гріня судиться із обласною державною адміністрацією, щоб обійти закон про люстрацію. Мовляв, до нього, як до комуніста, цей закон уже застосовували, і вдруге, він не має під неї підлягати. Ти що, долбойоб? Не здивуюся, якщо ці дві посади тупо продали. А погоджували на отакі посади оці всі кандидатури аферисти з Офісу Президента України, поки наш грант вправляється у відосиках в лікарні Феофанія. На виході маємо ситуацію, що замість того, щоб лиліяти все українське у двох прикордонних регіонах, нам намагаються впарити ситуацію весни 2014 року. Володимир Олександрович у цій ситуації не ковід з розуму звів, а записець. Оскільки державне управління сягнуло такого дна. Я щиро сподіваюся, що всіх названих у цьому випуску людей, після того, коли звільнять, нікуди не візьмуть на роботу. І дай Боже, щоб до урядового кварталу вони ніколи більше не підходили навіть на гарматний постріл. Я вас дуже прошу, здайте ключ. Це був проект без цензури для порталу Цензор.нет та я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Нічого особистого, тільки факти. Не забувайте ставити лайк, лишати ваш коментар та підписуватись на кращий проект української аналітики в Ютубі.